Знаєш, що таке берега? Так, знаю, що це такий, ну, як воєнний самоліт, який нам віддала Туреччина Україні, як допомогу в тій війні. Увесь світ бачив, який внесок роблять дрони Байрактари для перемоги України. Тому я вирішив саме так назвати свій ресторан, щоб люди, які приходили в цей заклад, завжди згадували ті самі часи Байрактарів. Побачити Байрактар відтепер може кожен охочий. У самому центрі столиці відкрився патріотичний заклад турецької кухні. Ресторан Байрактар насамперед такий собі майданчик для зустрічі представників української та турецької громади. На заході були присутні діти. Не випадково. Адже усі вони учасники премії «Золотий Байрактар» – конкурсу, де наймолодші мали записати відеозвернення для підтримки українського народу. Подільською районною місті Києва державною адміністрацією спільно із нашими турецькими партнерами було започатковано конкурс на тему бачення трагічних подій держави очима дітьми. Ми просто були взагалі в шоці, скільки дітей, як вони допомагають сьогодні фронту. Своїми маленькими рученятами збирають там якісь, ну, я біля 60 відео у нас зайшло на конкурс, і кожна окрема така маленька історія там шляху до перемоги. Свій внесок у перемогу України роблять і громадяни інших країн. Зокрема, турецький бізнесмен Реїс Сельчук з перших днів війни активно допомагає українському народу в його боротьбі з російським агресором. Сотні тонн гуманітарних грузів вже були передані Збройним силам України та постраждалим від війни. Я усім серцем люблю Україну. Від початку війни і до цих пір я допомагаю усім, чим можу. І я вірю в те, що Україна переможе, бо правда на вашому боці. Вся наша гуманітарна допомога не перекриває цієї мотивації, які надають нам діти, які насилають свої там малюнки, на свої відео, там побажання. Ми навіть коли обрали переможців, ми не змогли це зробити, тому що ми розуміємо, що перемога може бути така спільною. Тільки ми разом можемо перемогти нашого ворога. Усі діти стали переможцями конкурсу. Вони отримали дипломи з подяками, сертифікат на відвідування закладу та інші презенти. Але найголовнішим подарунком для кожного з них стане завершення війни. Шановні ЗСУ, я вам хочу виразити свою, як сказати, благодарність за те, що ви нас захищаєте, і за те, що нам дали таку можливість стояти отут, бути щасливими. І дякую за те, що захищаєте нашу країну. Слава Україні!